Бестселером обіцяє стати не дитяча книжка першого у світі письменника-мільярдера Джоан Роулінг. «Вільне місце» – так називається її новий роман про події українському серцю близькі. Сюжет Роулінг закрутила навколо виборів мера англійського вигаданого містечка. У Британії книжка вже в продажу в інтернет-магазинах. $21 за паперову версію і 17 за електронну. Попередні замовлення вже назбирали понад 2,5 мільйони доларів. Книгарні планують заробляти на роман щонайменше протягом року. Багато читачів, які купували «Гаррі Поттера», були дорослими, тож я впевнений, що нове видання заробить багато грошей протягом року.